На журналістів з України та Португалії чекало два організаційних заходи – прес-конференція і відкрите тренування команд. А спершу представники ЗМІ поспілкувалися з футболістом «Зорі» Олександром Караваєвим, який відзначив, що у домашній грі важливо здобути позитивний результат. Настроєння бойове, отличне, тому що все-таки це Ліга Європи, зовсім другий настрой, це європейська арена, всі хочуть на ній зіграти, тим більше є новички, які у нас в клубі, вони теж хочуть показати себе, і тим більше дуже іменитий суперник. Головним козирем «Зорі», як вважає гравець збірної України, стане підтримка трибун Запорізької Славутич-арени. До цього 4 роки ми грали все время в різних містах. І от, наконец-то, ми дождались той момент, що домашні матчі будемо грати в Запорожжі. Ми дуже хотіли цього, тому що много болельщиков нам об этом говорило, что хотят уже увидеть европейский турнир в Запорожье. И, конечно же, хочется показать свой лучший футбол и, конечно же, положительный результат для болельщиков, которые нас приходят поддерживать. Головний тренер «Зорі» Юрій Вернеду більше говорив про силу суперника. У складі португальського клубу вистачає досвідчених гравців, але і луганці не менше прагнутимуть позитивного результату, завірив Юрій Вернеду. Якщо взяти в общем по команді, достатньо така команда, можна сказати, не молода, команда опитна. Якщо розложити по лініям, в воротах достатньо хорошого рівня вратарь, це Матеус. Центральный защитник Рауль Силва тоже достаточно взрослый футболист, то есть 30 лет, опытный, обладает шикарной передачей, как длинной, точно так же и средней. Сьогодні футболістам «Зорі» належить зіграти з командою, що розраховувала на місце у Лізі чемпіонів. У минулому сезоні «Примери» Брага відстала усього на 6 очок від «Бенфіки», яка разом із «Порто» представляють Португалію у Лізі чемпіонів. А ще не так давно, у сезоні 2010-2011, Брага грала у фіналі Ліги Європи, обійшовши на стадії плей-офф англійський «Ліверпуль» і київське «Динамо». Да, дійсно, нам попався дуже сильний суперник «Брага». Тот, та команда, которая практически тоже ежегодно участвует в европейских турнирах, является одним из лидеров тоже португальского футбола. Есть Спортинг, есть там Порту. Ну, Брага тоже всегда вверху. В том году они заняли 4-е место, может быть, всего лишь отстав на 3 очка от 3-го места и 6 очков от 2-го. Поэтому это говорит о том, что команда достаточно сильная и серьезная. Наскільки серйозним є суперник у «Зорі», дізнаємося вже сьогодні ввечері. Матч із «Брагою» на Славутич-арені розпочнеться о 21:45.